А от сумські волейболісти претендують на медалі української суперліги. Місцевий хімпром Сумдеу у заключному турі другого етапу вдома обмінявся очками із Вінницею. Але у підсумку саме сумчани фінішували на цьому етапі змагань вище. Про розклад сил напередодні медальних баталій – далі у нашому сюжеті. У ньому все видавало пляжного волейболіста. Гравець Вінниці, сумчанин Валерій Самодай-молодший, навіть традиційну футболку перетворив на майку, аби природніше почувати себе на класичному волейбольному майданчику. Один із кращих пляжників України у міжсезонні не сидить, склавши руки. Самодай – лідер у цьому складі суперлігового волейбольного клубу. Я зараз підтримую форму, щоб не втратити її. Зараз сніг розтане, вийду на пісочок, буду готуватися до основному виду спорту, яким я займаюся. Вот это пляжный волейбол. Двоматчеве протистояння між командою Самодая і хімпромом Сумдеу було центральним у 14-му турі суперліги. Обидва колективи ще до цього ігрового дня забронювали собі путівки до третього етапу. Відтак стратегічно підсумки матчів у сумському Олімпі не впливали на турнірну долю команд. Але і сумчани, і вінничани, напевне, хотіли потішити власні амбіції другим місцем другого етапу суперліги. Ми, чесно говоря, їхали сюди, щоб поборотися Сумхимпром за второе место. У нас такая стояла задача от руководства. И, в принципе, решалась эта задача, мала решиться только в случае победы в первом матче. Перемога господарів 3-1 за партіями у першому матчі дала відповідь на запитання щодо порядку розташування команд у турнірній таблиці. Сумські хіміки стали другими в суперлізі з 53 очками після 29 ігор. Навіть дзеркальний успіх підопічних Олександра Бондаренка у матчі відповіді 1-3 за партіями не дозволив Вінниці наздогнати хімпром Сумдеу. І наша команда закінчила другий етап з умовним сріблом, поступивши тільки харківському Локомотиву. Ми практично всі тури после Нового года у нас не было провалов таких серьезных, которые с Черниговым здесь дома здорово сыграли, то есть вариантов никаких не было. Сейчас, в принципе, я тоже доволен, ну как доволен, частично есть, конечно, ошибки, но тем не менее команда выходит на свой уровень, тот, который она должна приобрести к финальным играм. До фінального етапу, крім сумської та вінницької команд, пробилися харківський «Локомотив» і «Юракадемія». Квартет найсильніших українських команд зіграє 4 тури у містах, які представляють клуби-фіналісти суперліги. Розпочнеться боротьба за медалі 25 березня у Харкові. Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі спорт.